п'ятницю близько 19 години на чергове засідання Южницько-територіальної виборчої комісії прибули працівники міської прокуратури з метою вилучити усю виборчу документацію, в тому числі і бюлетені. Прокурори пред'явили ухвалу Суворівського районного суду міста Одеси на підставі заяви про фальсифікацію виборів до місцевої ради. Що важливо, свідками порушень процесу голосування на усіх 9 виборчих дільницях були кандидати в депутати від однієї політичної партії та кандидата на посаду міського голови Андрія Оносова. Порушення, на які вказують свідки, це спроба винесення бюлетенів за межі виборчої дільниці, неправильний підрахунок голосів, порушення ліквідації невикористаних бюлетенів, невідповідність бюлетенів для голосування за кольорами, проведення опитувань в студію МИГ, і це ще не весь перелік, який вказаний у хвалі. Так стверджує Олена Баранецька, голова ТВК, жодних актів та скарг як в день виборів, так і після голосування до комісії не надходило. Допитали свідків і перераховувати людей тільки з однієї партії. Для мене це теж показово. Мати претензії до всіх 9 комісій, бо в ухвалі перераховані всі 9 комісій, і при цьому не надати жодної скарги, жодного акту, все. А потім, коли вже пройшла інаугурація, да, вручення посвідчень, коли у нас вже пройшла вже навіть не перша, друга сесія, ці претензії нічим зараз не обґрунтовані. Тимчасовий доступ до оригіналів виборчих бюлетенів та протоколів згідно ухвали суду завершився повним їх вилученням з приміщенням Южницької територіальної комісії. 25 мішків виборчої документації співробітники прокуратури міста Южного завантажили до автомобілю. На заперечення зі сторони голови ТВК виконуючий обов'язки прокурора Володимира Чепуренко не зважав. Прокуратура міста Южного в рамках кримінального провадження порушеного прокуратури міста Южного производила виїмку по ухвалі суду. Бюлетні, оригіналів бюлетні і протоколи. У них є юристи, пусть вони оспарюють ухвалу в суді. За виборчим процесом в нашому місті слідкувала рекордна кількість спостерігачів. Так, на одній з дільниць було зафіксовано 32 особи. Також були представники ОБСЄ. Не було зауважень і від обласної виборчої комісії. Ніяких скарг, ніяких порушень актів на нашу комісію не було, як і не було на дільничній комісії. З нами 2 доби працювала місія ОБСЄ, яка на одній дільниці навіть ночувала. І ми з ними бачились потім при здачі протоколів в обласній комісії. Порушень не було і зауважень не було, розумієте? Всі, все добре, всі задоволені, незадоволені тільки люди, які не перемогли. Понеділок з робочим візитом до Южного прибули представники місії ОБСЄ. Серед інших питань міський голова Володимир Новацький розповів про події, які розгортаються навколо ТВК. А в цей же час в прокуратурі відбувалось відкриття мішків з виборчою документацією. До цієї процедури допустили лише голову та секретаря ТВК.